Тиберій Клавдій Цезар Август Германік народився 1 серпня 10-го року до нашої ери та був сином пасенка Августа, відомого полководця Друза Старшого, та дочки Марка Антонія і Октавії Антонії. У віці 1 року Клавдій втратив батька і далі його виховувала мати. З дитинства він був хворобливим і слабким, тому в родині до нього ставилися із зневагою. Антонія говорила, що природа почала створювати Клавдія, але не закінчила. Мати майбутнього імператора вважала його розумово відсталим, і коли когось сварила, то казала: «Ти тупіший за мого Клавдія». Август теж вважав хлопчика дурним і тому, коли той підріс, заборонив йому займатися будь-якою державною діяльністю. Насправді ж, Клавдій, попри слабке здоров'я і замкнутий характер, був дуже розумним і з юних років захоплювався наукою. Його вчителем був відомий історик Тит Лівій, який дав йому відмінну освіту. Клавдій захопився історією і написав великі історичні праці: «Історія громадянських воєн», «Історія етрусків» та «Історія Карфагена». Причому у першій з цих праць Клавдій виступив як прихильник республіканців та Марка Антонія і засудив діяльність Октавіана Августа. Клавдій вивчив мову етрусків і активно досліджував їхнє минуле, але, на жаль, жодна з його праць не дійшла до нашого часу. В 11-му році Клавдій вперше одружився із Плавтією Ургуланілою. Цей шлюб не приніс йому щастя, і через 15 років він з нею розлучився. У 28-му році через політичні мотиви Клавдій одружився на зведеній сестрі правої руки Тиберія Сияна, але після страти цього політика розлучився з нею. Згодом Калігула одружив свого дядька на Валерії Мессаліні, яка прославилася своєю небаченою розпустою. Ця жінка постійно зраджувала свого чоловіка і вважала це особливою насолодою. У часи Тиберія Клавдій, щоб не стати жертвою масових репресій, був змушений вдавати із себе божевільного. За Калігули Клавдій став консулом, але племінник постійно знущався із свого дядька. Імператор любив кидати у Клавдія кісточки фініків та оливок, а його блазні лупцювали дядька лозиною. Коли Калігула повертався з Германії, Сенат вирішив послати йому назустріч Клавдія із привітанням. Проте імператор неабияк розгнівався, адже він вважав свого дядька дурником і тому вважав, що Сенат його не поважає, тому й прислав, мовляв, Клавдія. Тому Калігула наказав кинути одягнутого Клавдія у річку. 24 січня 41 року змовники-преторіанці вбили Калігулу. За свідченням Светонія, дізнавшись про вбивство племінника, Клавдій хутко заховався в дальню кімнату палацу. Очевидно, він боявся, що і його вб'ють. Але солдати знайшли його і проголосили новим імператором. Проте є версія, що Клавдій насправді був одним з організаторів змови, і про це говорить той факт, що він, прийшовши до влади, негайно наказав стратити всіх лідерів змови, які потенційно могли його видати. На початку свого правління Клавдій правив у повній згоді із Сенатом. Поводився він скромно і діяв згідно законів. Особливо імператор любив здійснювати суд. Проте, як пише Светоній, Клавдій не завжди виносив справедливі вироки. Через це його діяльність висміювали. Народ з нього сміявся, а Сенат його не поважав. Незабаром імператор, щоб стати незалежним від Сенату, створив власний секретаріат, у який набрав вірних йому вільновідпущеників. Ці секретарі, із яких найвпливовішим був Нарцис, стали опорою правителя. Під їхнім впливом Клавдій приймав усі важливі рішення. Під кінець свого правління він взагалі відтіснив Сенат у тінь. Клавдій активно займався благоустроєм Риму. У столиці було зведено нові акведуки, храми і будинки. Імператор приділяв велику увагу боротьбі з пожежами, особисто контролював безперервне постачання столиці продовольством. Для римлян він часто влаштовував масові роздачі хліба і великі гладіаторські бої. Клавдій провів судову реформу, яка значно покращила судочинство в державі. Щодо провінцій, він проводив м'яку політику і сприяв їхній романізації. Як не дивно, Клавдій, попри відсутність полководницьких талантів і будь-якого військового досвіду, розгорнув
масштабну завойовницьку політику. Він анексував Фракію, завершив підкорення Норіка та ліквідував царську владу в Іудеї. Головним досягненням Клавдія стало завоювання Британії у 43-му році. Імператор хотів отримати тріумф не за те, що він імператор, а за справжні бойові заслуги, і тому відправився у діючу армію та взяв участь у боях. 11 вождів бритів склали перед ним зброю. Проте, повернувшись в Рим, Клавдій несподівано вирішив відмовитися від тріумфу. Британський похід Клавдія став початком римського панування у Британії, хоча сам процес підкорення острова триватиме ще декілька десятиліть. Тим часом дружина імператора Мессаліна вирішила його скинути і зробити новим правителем свого коханця. Проте у 48-му році її змова була викрита. Клавдій розлучився з Мессаліною та наказав її стратити, але вже у 49-му році старий імператор знову одружився, цього разу на своїй племінниці Агрипіні, дочці Германіка і сестрі Калігули. Цей шлюб імператор уклав під впливом нарциса, який діяв за вказівками Агрипіни. Агрипіна хотіла стати правителькою Риму, тому у неї був дуже простий план – змусити Клавдія зробити спадкоємцем не свого рідного сина Британіка, а пасенка від Агрипіни Нерона. Потім Агрипіна хотіла отруїти імператора, а на його місце поставити Нерона, який був би її слухняною маріонеткою. І вона змогла все це зробити. Клавдій повністю потрапив під її вплив та офіційно всиновив Нерона. Тепер від нього можна було позбавитися. 13 жовтня 54-го року Агрипіна отруїла Клавдія грибами. Посмертно Клавдій був оголошений богом. На фоні Калігули та Нерона Клавдій видається доволі непоганим правителем. Він розширив територію Римської імперії та стабілізував ситуацію в країні після правління Калігули. Головною його помилкою було те, що він піддався впливу Агрипіни і зробив своїм наступником сумнозвісного Нерона. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Клавдія та про його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!